Трирічну Аріну не можна лишати саму, навіть коли вона грається на дитячому майданчику. Маленька не чує цього світу. Коли вона почала втрачати слух, в першу чергу я розстроїлася сильно. Так, що вона не глухає, тому що якщо дитина слухає, це найсложніше. Катерина з власного досвіду знає, як це жити в країні глухих. У неї, на відміну від дочки, проблеми зі слухом уроджені. Але Аріна з'явилася на світ абсолютно здоровою. Вона хорошо слышала. Даже в полгода у меня есть документы, мы даже в полгода проверяли слух в норме, написано. Одного разу донька захворіла на бронхіт. Запалення вразило інші органи. З'явилися й дивацтва в поведінці. Лікарі заспокоювали, але мати серцем відчувала. Біда. Ніхто в мене не вірив, кроме моя мама. Вона говорить, що то старіше не так. Я теж замітила. Потеряли цілий год. Часткову втрату слуху, як у дівчинки, можуть визначити тільки фахівці. Батькам важливо ж не проспати тривожних дзвіночків. Якщо ж це не врождена тугоухость, а приобретена після заболівання, дитина не реагує. Дитина, кажеться, може казатися, що він невнимательний, що він там увлекся ігрою, не дослышує. Лучше зробити обслідування. Свого часу Катерина закінчила університет, і не один, завдяки слуховим протезам. Аріні ж потрібні дорогі апарати нового покоління. Апарат з хорошим класом защити від влаги і пилі. Для родини Ярмоленків такі задорогі. По допомогу батьки звернулися до фонду Ріната Ахметова, який уже багато років допомагає дітям. Так Аріна вперше після хвороби почула слова. Аріш, ти слышиш мене? Да? Вода. Вода. Молоко. Молоко. Завдяки підтримці фонду дітям з вадами слуху вже встановлено 156 слухових апаратів. Дуже хочу сказати спасибо, що неравнодушно були моєю просьбою. Три. Вона буде тепер розмовляти, вона буде реагувати, вона буде слухати мене. Тепер все буде добре. Попереду в доньки заняття з урдологом. Я хто? Мама. Як тебе зовут? Арін. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Анастасія Остапенко, Костянтин Грушко. Деталі.